Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Монг Маленькі Танки. І в цьому відео вас чекає перше враження від нового танчика під назвою КВ Джуніор. Його отримати якраз можна буде, якщо ви пройдете четвертий сезон, але, звісно, без донату його забрати не вийде. Щось цікавого. Танчик в нас має, до речі, я поставив одразу, кажу, на пробиття. 20 секунд КД в нас, 259 в нас ББшечки. Як ви вже зрозуміли, це 152-мм гармата. Кумулі 369, я одразу встановив, щоб якщо вдруг якийсь маус, то вистачало. Мінус 6 в нас вниз, плюс 14 вгору КВН. Ну, відносно міцна гармата, точніше башта, вибачаюсь, що сьогодні в мене не виходить з танчиками. І найміцніше тут, це, звісно, оця маска. Я не знаю, скільки тут, ну, може 400 мм, але пробивати навіть на голді ось цю маску не будуть. Хоча сам весь корпус, звісно, буде ставати сірим. Також, до речі, ледь не забув, у нас 81 мм одразу стає на фугасах пробиття, якщо поставити покращення пробиття. Я обладнання використовую не на ДПМ. І дивіться, 960 в нас середнього. Тобто, ну це такий, блін, монстр фугасний. Це Т-30, тільки у вигляді важкого танчика. Так, не варто, напевно, порівнювати його з шостим рівнем. Тому що у шостого рівня насправді проблеми з пробиттям. Ну там з усіма проблеми, якщо чесно. Ну може в топі іще гуд? Іще гуд. Вацвалі Арген гуд. Ван свай поліцай. Ай страйт бенгалі. Щось ганс поліст. Ну ви зрозуміли. Я думаю, що в топі, в топексі, КВ Джуніор, ну буду віджигати. Буде віджигати тільки так. Єдине, що, ну, 20 секунд, це, звісно, немало. Це треба враховувати, що 20 секунд це немало. Також хотілося б, щоб мені хтось поїхав би допоміг. По-друге, на рахунок кольорів, мені здається, це якийсь стьоб від розробників. Бо зробити його блакитним та з рожевим, ну, це тупо стьоб. Це тупо стьоб над танкістами, типу, подивитися, які в нас танкісти, подивитися, як ми вміємо, як ми граємо, як ми робимо. Просто якийсь стьоб. Стьоб це, звісно, про танчик, про його зовнішній вид. Але команда теж, по ходу справи, стебеться. Бо не хоче їхати як треба. Просто тупо не хоче. Хоча, дивіться, який смачний. Пробиваємо без питань. Action X, пробиваємо. І саме прикол, що з двох пострілів він вже полетить в ангар. Там тігр по мені хоче прокинуть по ходу справи. Але ж таки, ну, можу теж йому в обличчя шамарнуть. Дивись, сомік у нас такий гарнесенький. І в НЛД на тобі 666. Оце пекельні борошна. Оце стрьомний танчик. Слухайте, я його собі вже хочу. Я собі вже хочу цей танчик, дійсно, я би від цього танчика точно не відмовився. Бо це вмазанка, насправді, просто тупо, чекайте, на! Їхать, жесть, просто, я розумію, що я приймаю, але вороги приймають просто тупо на все обличчя, в мене вже двушка. Жесть, оце танк, просто жесть, що він робить? До речі, по команді щось незрозуміле. Щось довго не там дуплять вороги. О, Action X, Тігра, Сомік. Зараз. На тобі. 788. То є зло. То є зло, це не танк. Це просто жесть. Мені дуже подобається КВ Джуніор. Мені подобається, як він гепає. І так, зрозуміло, щоб не було якогось дезбалансу в рандомі, то безкоштовно отримати цей танчик не вийде. Тихо. Я їду, братан, я їду. Зараз як гепну. Просто. Ой, бумс! А що це бумс-чикалака? Гепнула. Бумс-чикалака, а що це гепнула? Я не зрозумів. Каже Валерій. Я не зрозумів. Це що таке, а? Я в шоці. Я кажу, офігів, Валерій. Оце танчик, шановні.
Оце танчик, то як він грається в топі, це просто скам. Це просто скам якийсь над гравцями буде. Вони коли побачать цього монстра, ну вони будуть здивовані. І при тому неприємно. Тому що танк насправді гепає тільки танк. Тільки так, аж Ганс шумить. Шумить на другому, на третьому, на четвертому поверсі чутно. Ну такий блакитний, я думаю навмисно. Я думаю це стьоп від розробників, вони навмисно його в таких кольорах зробили. Це, знаєте, натяк на те, що це пляшка. Щоб ви не забували, що це хоч і важкий танк, але його зробили по приколу. Його по приколу зробили на 9 рівень. І він такий, знаєте, натяк на те, що ти все ж таки граєш на пляшечці. Реально, дійсно граєш на пляшечці. Ну на Т-30 схоже на американця, на Т-30 точно схожий. І самий прикол, що от поки в топі, взагалі немає дійсно проти мене потужних ворогів. Так, єдине, що Об'єктос 752 і ДПІ має таке інше, але от я дивлюсь, і коли граєш на цьому танчику, ну в тебе така якась жвава, неперевершена впевненість в собі, що ти зараз приїдеш і зробиш всім боляче. Зробиш всім китаяночку якусь. Я в шоці. Я реально в шоці з того, що відбувається. Оце танк. Хана. Так, хотілося б, щоб команда їхала разом зі мною. Якщо вона буде їхати зі мною, то скам буде для ворогів. Тихо. Зараз. На. Пробили броню. Так, ну 8 рівні мені тут трішечки нагепили. Трішечки є таке. Тихо. Розвертайся. Да, треба думати, що... Тихо. Що він все ж таки повільно розвертається. Досить повільно. Тихо. Я вже другий раз з ним граю. Другий рівень, другий рік. Тихо. Так, братанчик, навалюй, навішуй. Молодець. Зараз. Оцього забираємо одразу в мінус. Одразу в ангар. Слухай, тут тайпап. Якось би трошечки забрати. Було б непогано. А може його елефант якраз і забере? Все, каєв. Так. Тігра. Іван і Мілька молодець. Тихо. Як би так... Опа, молодець. Мілька молодець. Молодець, красунчик. На! Боже, як він гепає, я не можу. Це просто ракета. Цікаво, чи треба ще один бій зіграти, чи ні. Чи варто третій бій грати, чи двох вистачить. Та можливо, вдвох вистачить, бо я по статистиці дивився ці відосикси з оглядами, з першими враженнями, з летсплеями. Ну, люди дивляться максимум 3 хвилини, тому знімати довше, напевно, немає сенсу. Ой. На тобі. Водія, каже, зачепила, я в шоці. Гепнула потужно. Зараз заберуть. Всіх, кого можна, заберуть, та й все. Слухайте, ну, мені дуже подобається, як він навішує. Мені дуже подобається, як він навалює. Це щось... Неперевершено, реально, це щось неперевершений. Просто пісня. Перший бій трьошка, другий бій 2866. Не знаю, можливо, на них вже хтось грає. Не впевнений в тому, що хтось грає, можливо, і грають. Але відчуття і враження, ну, позитивні. Дійсно, позитивні. Якщо ви, звісно, забираєте все зазвичай в будь-якому сезоні і обираєте, чи варто забрати в четвертому сезоні КВ Джуніор, то знаєте, танчик фановий, танчик веселий, танчик спроможний навішувати. На цьому в мене все, йдіть сюди, я всіх обійму
І головне, грайте тільки в якісні ігри, якщо вам, звісно, є з чого пограти.